Доброго дня усім, хто наразі на одній хвилі з телеканалом «Правда тут». Я Анастасія Литвин, і далі розповім про такі події. Смертельний стрибок. У ніч проти понеділка в Києві на проспекті Бандери стався нещасний випадок. Не витримав. Після 12-денного перебування в комі помер соратник Гриценка Олександр Комарніцький. Права людини в Україні. В Женеві відкрилась 41-ша сесія Ради ООН з прав людини, де розглядатимуть звіти з цього питання майже в 30 країнах. Смертельний стрибок. У ніч проти понеділка в Києві на проспекті Степана Бандери стався нещасний випадок. У результаті падіння з висоти загинув чоловік. Коли приїхали медики, він був ще живий, але травми були серйозними. За словами очевидців, чоловік упав зі шляхопроводу у вулиці Новокостянтинівської, яка проходить над проспектом Бандери. Був це суїцид чи нещасний випадок, становлять правоохоронці. При собі чоловік не мав жодних документів. На вигляд загиблому було 40 років. Після 12-денного перебування в комі помер соратник Анатолія Гриценка і член команди громадянської позиції Олександр Комарніцький. Саме йому 11 червня тяжких побоїв завдав один із вінницьких поліцейських. Сам Гриценко вже закликав негайно покарати вбивцю в погонах і звільнити все керівництво поліції регіону. Нагадаю, що практично 2 тижні тому, ближче до півночі у Вінниці, поліцейський, перебуваючи на службі, запропонував Олександру Комарніцькому бути присутнім як понятому під час проведення слідчих дій. Однак чоловік відмовився. В цей момент між чоловіками зав'язалась сутичка, в результаті якої соратник Гриценка упав і отримав закриту черепно-мозкову травму. ДБР вже висунуло підозру і посадило під домашній арешт підозрюваного в причетності до побиття. Тим часом в нас поліції заявили, що за розпорядженням голови відомства Сергія Князєва від службових обов'язків відсторонені 4 керівників поліції Вінниччини. Готуються документи на звільнення заступника начальника поліції області. 17 кілометрів паркану. Так мисливське господарство огородило частину лісу на Полтавщині. Хоч його власники кажуть, хочуть відновити популяцію диких тварин. Утім, місцеві мешканці побоюються, що оленів чи косуль почнуть відстрілювати просто в кількох метрах від їхніх помешкань. За сотню метрів від людських будинків ось-ось має з'явитись мисливське господарство. Люди кажуть, тепер їм заборонять ходити до лісу, а їхні будинки взагалі можуть опинитись під перехресним вогнем мисливців. Куля, вона ж, як кажуть, куди захотіла, туди й полетіла. А вони тут хочуть розводити олені, возити їх на каретах по лісу. Так, будь ласка, возіть у себе по своїм полям, які поскупали. Зелені насадження уже почали огороджувати. Масштаби паркану вражають. Однак, окрім натягнутої сітки, уже встигли виробити і деякі дерева. Там перегороджено, і тут буде стояти забор далі. Якби ми його оце не зупинили, поки не зупинили, сьогодні не працюють вони вже. Позавчора поліцію визивали сюди, склали протокол, написали заяву. До моменту розгляду цих матеріалів призупинила поліція роботу. Як далі буде, я, наприклад, не в курсі, тому що цього передбачити неможливо. Оксана розповідає, нещодавно чула і постріли зі сторони лісу. Скільки тут живих людей, і зараз скільки тут дітей. І тут відбувається полювання, тобто ти 2 вихідних дні чуєш постріли весь час. Якось це ніякого здорового глузду немає. А ось у мисливському господарстві кажуть, паркан потрібний для того, аби тварини не виходили за межі господарства. Адже закупили більше сотні особин оленів, лосів та косуль, а також єдиних в регіоні муфлонів. Зараз усі вони перебувають у тимчасовому вольєрі. Полювання можливе лише коли є надлишок, який шкодить посівам, там є загроза там епізотії, які-то захворювань. Тому господарство мисливське подає запит і надають ліміт для використання відстрілу чи відлову. Це новий вид, якого ще на цій території не було. Та люди мисливцям не вірять. Коли ви загорожуєте цей ліс, ви ж знаєте, що у вас багато мисливських угідь. Але ви вибрали саме те угіддя, яке знаходиться під містом, яке є рекреаційним лісом, де саме тисячі полтавчан відпочивають. Ми відновили тваринницький світ на території Полтавських і Шутіловських, Деканських районів. Запросили всі мисливські колективи по сільських радах, запропонували їм створити тваринні колективи, де були створені. У нас на даний час по тому господарству налічується сільської ради, яке до цього було
УТМРа. Українське товариство мисливців і рибалок. Місцеві жителі кажуть, що будуть вимагати усіх можливих перевірок, аби встановити справедливість. Проте лісники кажуть, якщо тварин за місяць не переселять на ці землі, доведеться відпустити їх у дикі ліси, де їхню безпеку ніхто не гарантуватиме. Новини «Останній бастіон». Тим часом на водопровідний вузол в Торецько-Донецькій області почала надходити вода. Наразі інтенсивність становить близько 500 кубічних метрів на годину, що замало для швидкого поновлення резервуару. Повідомив про це голова військово-цивільної адміністрації Торецька Ярослав Руденко. За його даними, паралельно з наповненням резервуару почали опресовувати водогін, що живе зі забалочну частину міста. На все про все, каже Руденко, знадобиться близько 3 днів. Окрім того, Ярослав Руденко зауважив, що ремонтні роботи на водогоні Горлівка-Торецьк здійснювались в тому числі з бетонуванням. Тому було знижено тиск подачі води по водогону, щоб не пошкодити його. Місію виконано. Після піврічного перебування в Косово український контингент майже сотні бійців повернувся на батьківщину. Миротворців 703-го полку оперативного забезпечення на Львівщині зустрічали їхні сім'ї та місцеві мешканці. Як наші військові забезпечували мир і стабільність на чужині? Далі в сюжеті. На площі Ринок у Самборі цілий сімейний контингент. Найбільше на повернення свого миротворця із Косово очікує 4-місячна Мілана з мамою. Донечка сьогодні одягнена у стилі мілітарі, адже от-от побачить татка вперше. Чекаємо коханого чоловіка і татка. Він у нас дороговцю Сергій. Він ще донечку не бачив. Вона народилася, коли його вже 2 місяці як не було, то нам вже 4 місяці, тата півроку чекаємо. Ще в животику чекали, вже тепер чекаємо так. А ось і сам Сергій у строю українських військових, які повернулись до пункту постійної дислокації у Самборі. Півроку у зоні затихлого конфлікту на Балканах у складі міжнародних сил наші бійці відновлювали інфраструктуру та розміновували місцевість. Відзначився у місії і чотирилапий миротворець Амур. Отримав 2 медалі за пошук вибухівки зі своїм найкращим другом, кінологом Іваном Вільхою. Брали участь в танкінмаршу, забіг на 25 кілометрів. Ну, йому тяжко, звичайно, вдалося, але він справився. Віднедавна у Косово знову неспокійно. Сербські збройні сили привели у повну бойову готовність, аби протидіяти косовським воякам. Та миротворчий контингент виконав завдання із підтримання безпеки. Ворогуючі сторони, знову між ними стався конфлікт і була спецоперація поліції, нас так само залучали, розблокування доріг, місцеве населення блокувало дороги. А маленька Мілана таки дочекалася таткових обіймів. Довгоочікувана мить першої зустрічі і попереду відпочинок у родинному колі. Тільки скайп, але скайп, що то скайп? Це так, картинка, просто жива і все, анімація. А то ж можна поцьомати, обняти нарешті. Є, калипуч. Таткова копія, бачите. Український контингент вперше вступив до Косова у складі миротворчої місії ще 1999 року. Відтоді майже 1500 наших військових гарантували безпеку на Балканах. Забезпечують і зараз. Новини «Правда тут». У Женеві сьогодні відкрилась 41-ша сесія Ради ООН з прав людини, де розглядатимуть звіти з цього питання майже в 30 країнах, в тому числі і в Україні. Зокрема, обговорення ситуації з правами людини в нашій державі заплановано на 10 липня. Загалом учасники сесії обговорять близько 60 тематичних доповідей, а також звіти про ситуацію в окремих регіонах. Серед тем і обставини вбивства саудівського журналіста Джамаля Хашкаджі, ситуація з ранніми шлюбами, а також факти стеження в епоху цифрових технологій. Так, на сесії офіційно представлять звіт нового спеціального доповідача ООН про становище з правами людини в Білорусі Анаїс Марен. Обговорення заплановано на 1 липня. А ось стартує сесія з оприлюднення документа про становище представників сексуальних меншин у Грузії. Медовий місяць президентства. Обіцянки і дії, очікування і реальність. Зеленському й досі не вдалося призначити міністрів за своєю квотою оборони закордонних справ. Та й інші майже значущі призначення відбуваються доволі кволо. Які кадри новий президент все ж таки змінив, які призначення планує та чи достатньо робить «Слуга народу», аби повернути мир? Дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Задав політичний тон своєму 5-річному терміну та показав обережним західним партнерам, Україна не зрушить з європейського курсу. Саме так відкликає експерти про 6-го українського президента. За перший місяць на новій посаді Володимир Зеленський відвідав з офіційним візитом Брюссель, навідав канцлерку Німеччини та заїхав до Макрона. Після візитів повідомив, готується до зустрічі у нормандському форматі. Це підтримка територіальної цілісності, суверенітету України та збереження санкцій стосовно дій Російської Федерації. Ні дня без кадрових ротацій. За рішенням президента обезголовлені низка українських областей. 11 губернаторів звільнили, ще 4 подали у відставку самі.
армії. І це лише початок за президентської каденції. Надійшла перша частина подань з Кабінету міністрів на звільнення керівників обласних державних адміністрацій. Щоправда, ці крісла довго не порожнітимуть. Паралельно зі звільненням ідуть пошуки нових облич. В уряді обіцяють з призначенням не затягувати. Натомість парламент з новим гарантом співпрацювати не збирається. Ми не дозволимо йому капітулювати і поставити країну на коліна. Його примушують до миру, примушують до діалогу. Він не хоче діалогу мати зі старими елітами, хоче одноосібно вирішувати зі своєю командою. Його таким чином примушують до діалогу. А причиною недомовленості є заява президента про розпуск Верховної Ради, яку Володимир Зеленський виголосив, лише взявши до рук булаву. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Ну, він навіть на своїй інавгураційній промові так жорстко говорив з депутатами, як ніхто з ним не розмовляв. Тобто він сказав, що ви вимітаєтесь, я вас розганяю, але виконати при тому, що я вас виганяю, поганою метлою, ще виконайте 5 умов. І хоча справу передали до Конституційного суду, останній у свою чергу все-таки визнав указ Зеленського правомірним. Судді Конституційного суду, визнавши указ Зеленського конституційним, фактично допомагають йому узурпувати владу і разом із ним топчаться по Конституції. Відбулися регіональні кадрові чистки СБУ і скасування чинності ряду порошенківських указів. На місцях зняли начальників спецслужб, на Банковій пояснили просто – контрабанда. Прозоро натякнули на звільнення й українському генпрокурору, мовляв, не влаштовує відсутність у Юрія Луценка профільної освіти. Ну, по факту в нас при Порошенка була президентська парламентська республіка. Він там назначав і міністра охорони здоров'я, і прем'єра, і прокурора. Тобто він все, що хотів, проводив. Можливо, Зеленський хоче також, щоб по факту була президентська парламентська республіка. Хочу змінити Зеленське і своє велике крісло та реорганізувати адміністрацію на офіс президента в українському домі. У команді гаранта запевняють, керується принципом менше людей, менше державних коштів, більше ефективності. Головна для мене зараз проблема – це термін. Тому що будувати з самого початку це не є можливо, тут не можна знаходитись, я з глузду з'їду. Президент встигнув налагодити контакти із вітчизняним бізнесом. Під час діалогу з останнім заявив про зменшення обмежень для українського бізнесу та макрофінансову стабільність в країні, чим і завдячує роботі Нацбанку. Вимога про обов'язкову продажу валютної виручки перестає діяти. Я переконаний, що це результат його незалежності. І я буду її поважати та захищати. Натомість сучасним обладнанням в лікарнях та школах і переходом до страхової медицини, освітніми ваучерами, будівництвом доріг за європейськими стандартами поки що глухо. Однак експерти певні, оцінювати роботу Зеленського як президента слід починати лише навесні наступного року. Новини «Правда» тут. В очікуванні нових цін. Уже за півроку в Україні найвірогідніше зросте вартість одного із топ-продуктів – гречки. За словами голови Асоціації постачальників торговельних мереж Олексія Дорошенка, ціна підскочить в середньому на 3 гривні. Якщо наразі вона коштує по 15-16 гривень за кілограм, то в майбутньому побачимо близько 20 гривень, каже експерт. І додає, що зростання ціни відбудеться через зменшення посівів крупи в Україні. Догрались. У Львові хлопчик травмувався під час купання в фонтані на площі Митній. Мати розповіла про інцидент в соцмережі та пригрозила подати до суду на міську адміністрацію. Проте, на чиєму боці правда та чи дозволено купатись в водограях Львова, дізнавались наші журналісти. Невимовна спека заполонила велике місто. Відтак львів'яни придумали оригінальний спосіб порятунку. Прохолоду шукають у фонтанах. Одним із найпопулярніших місць для купання є сухий водограй на площі Митній. Саме там нещодавно травмувався 11-річний хлопчик. Про інцидент повідомила його мати у соцмережі, зазначивши, що сім'я має намір звернутися до суду. Малий до фонтану розпоров усю ступу. Повноцінний наркоз, скальпель і замість моря – довгі тижні перев'язок. Чоловік сказав, буде подавати в суд на Львівську адміністрацію. Та хто відповідатиме за травму, розповімо вам трішки згодом. А зараз зазначимо, що подібні ситуації у Львові трапляються доволі часто. Вчора ми просто випадково попали, то був босий, такий впав. А сьогодні то от пішли вже іменно сюди, то вже вон шльопанці, що просто не впав. У Личаківській райадміністрації, яка опікується цим сухим фонтаном, застерігають, бо соні ж там бігати не можна і попереджають про небезпеку. Треба вважати, бо там ж є електрика також. Значить, то хоча б 12-вольтовий, але там електрика є. Слідкуйте за дітьми. Не дозволяйте, щоб вони роздівалися до гола і босі ходили. Бо може бути різні, де можете сам не всього не побачимо, але фонтан є безпечний для того, якщо людина себе веде нормально і слідкувати теж за дітьми малолітніми.
Та попри усі застереження, батьки роздягають малечу і відпускають бавитись. Хтось у купальнику, хтось у одних трусах, а хтось просто голяка. Більшість львів'ян вважає це на краще, адже дітлахи відпочивають. Ви знаєте, чесно кажучи, позитивно. Розумію, що, можливо, це не пляж, це не курорт, але дітям весело і це класно. Нормально, що і якраз добре, що трошки уголені. Прохолода прохолодою, та чимала кількість перехожих купання у історичному центрі вважає неприпустимим і наполягають на забороні таких водяних забав у львівських фонтанах. Центр Львова – це не місце для того, щоб бігати в трусах і, ну, якби спокушати всяких не сильно хороших людей на всякі протиправні дії. Це треба забороняти бігати. Тобто, такий фонтан – це хорошо, але то, що в ньому відбувається, це не є окей. Я відношусь до цього дуже негативно, тому що це не є естетично добре, коли напівголі діти собі розважаються близько центру Львова. Львів перетворюється рай для педофілів. Водограй перед львівською оперою також є одним із улюблених місць втомлених та спітнілих. Та львівські архітектори не забороняють таких купань у міських фонтанах. Вода є доступна тактильно, люди можуть і помити в кінці кінців навіть голову. Закон забороняє роздягатись повністю, напевно, в публічному просторі. Все решта не заборонено. Повертаючись до історії з травмованим хлопчиком, не все так просто. Адже у більшості випадків відповідальність за своїх дітей несуть їхні батьки. Та і мати, що пригрозила позовом, на зв'язок не виходить. Ба більше, згодом видалила гнівний допис. У нас є відділ справ дітей, він їй пояснить. Якщо вона так сурить, то ми проти неї також можемо відкрити справу, за те, що вона не доглядає до своїх дітей, бо батьки відповідають за це. Тож, аби невинні пустощі не обернулися трагедією, батькам слід пильно наглядати за своїми дітьми. Давид Берішвілі, Яна Кирилейза, Христина Кремса, Григорій Сюськін. Правда тут. Чвари через нову дорогу. На одній з вулиць Вінниці розпочали капітальний ремонт проїжджої частини. На реконструкцію місцева влада готова виділити аж 34 мільйони гривень. Проте не всі мешканці підтримують цю ідею. Люди побоюються, що через нову дорогу збільшиться потік вантажівок, а їхні старі будинки просто підуть під землю. Вирішувати проблему зібрались на спільній зустрічі міської влади та місцевих жителів. Що з того вийшло, дізнавалась наша Анастасія Лесик. Наталя мешкає на вулиці, де місцева влада затіяла капітальний ремонт. Прийшла на збори, щоб обговорити найбільш хвилюючі питання – погану якість дороги та безпеку. Зараз стан дороги жахливий і на нашій вулиці, на Салтикова, Щедрина. Постало питання з велосипедними доріжками, але я думаю, що воно пояснюється, цей проект. Детальніше розібратися в новому плані реконструкції вирішили на спільних зборах. Питань до влади у містян було чимало. Зробили каналізацію і сказали там упорядочити, заасфальтувати все. Ми положили плитку. Тепер за чий счет я маю демонтувати цю плитку? Какого качества буде, якщо воно буде мінятися, какого воно буде качества? В следующем году воно не завалиться? За словами представників департаменту комунального господарства та благоустрою, вулицю планують зробити максимально безпечною та комфортною. Зокрема, облаштували нові зупинки, безпечні пішохідні переходи та навіть встановили відеонагляд. Буде розширення тротуарної зони, 2 метри тротуарна зона від бордюру з одного боку і з іншого. Також передбачається влаштування здесь повністю заміна освітлення. Ще тут буде замінена частково водогін. Водогін буде замінений. Він у вас дуже в такому занедбаному стані. Після годинних суперечок проект підтримали майже одноголосно. Проте не всі мешканці залишились задоволеними. Шановні колеги, хто проти цього? Підніміть руку. Хто проти? Хто проти? Одна, дві. Дві людини проти. За. Є які ще запитання? Значить, зборі вирішили за. Усилюється движення транспорту. Я воду ношу, я без води живу. У нас через дорогу переживала год назад труба. Без води дуже тяжко. Дуже боляче, що от йдеш і вже цієї зеленої зони нету. Дишати чим? Шумно постійно. Тож реконструкцію дороги розпочнуть вже на початку липня. Триватиме вона близько року, до червня 2020-го. Анастасія Лесик, Ірина Гонік, новини «Правда тут». Найбільша мережа кінотеатрів Грузії «Кавія» призупинила покази фільмів російською мовою в зв'язку з акціями протесту. За даними місцевих ЗМІ, показ російськомовних сеансів, йдеться і про оригінал, і про переклад, зупинено з 20 червня. У «Кавія» повідомили, що таке рішення прийнято в зв'язку з подіями, що розвиваються впродовж останнього тижня. За їх словами, це є проявом солідарності до учасників антиокупаційної акції. У компанії не уточнюють, чи надовго скасовані російськомовні сеанси і чи будуть вони взагалі продовжені.
Вперше за останні майже 17 років кандидат від правлячої в Туреччині партії програв муніципальні вибори в найбільшому місті країни – Стамбулі. За даними Центру виборчкому, після обробки понад 99% бюлетенів, кандидат від основної опозиційної народно-республіканської партії Екрем Імамоглу набрав 54% голосів. Його суперник, екс-прем'єр, екс-спікер парламенту Бінайл Дрим від партії, очолюваної Ердоганом, отримав на 9% менше. З перемогою Імамоглу вже привітав його головний опонент. Менш позитивно налаштовані прихильники Ілдерима. Поразка на виборах передбачає чимало перешкод для самого Ердогана, який стояв біля керма Стамбула в середині 90-х. Більше про освітові події дивимося далі на «Правда тут». Моторошне ДТП на півночі Індії. Напередодні у гірському районі Кулу, штату Хімачал-Прадеш, автобус, переповнений пасажирами, зірвався в ущелину. За попередніми даними, загинуло щонайменше 45 осіб. 30 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Та кількість загиблих може зрости, адже багато постраждалих перебувають у критичному стані. У момент аварії в автобусі перебували щонайменше 73 людини, хоча він розрахований лише на 42 пасажири. Авто було настільки переповненим, що в момент ДТП частина пасажирів перебувала на даху автобуса. Багато загиблих – жінки і діти, які поверталися з роботи і школи. За словами очевидців, транспортний засіб злетів з дороги під час крутого повороту на підйомі. Поліція розпочала розслідування причин інциденту. За попередніми даними, водій автобуса не впорався з керуванням. Загострення між Сполученими Штатами та Іраном. Країни обмінялися новими взаємними звинуваченнями після інциденту зі збитим американським безпілотником. Нагадаємо, інцидент трапився над Ормузькою протокою напередодні. Стратегічний розвідувальний літальний апарат був збитий іранськими військово-повітряними силами. У Вашингтоні кажуть про агресію з боку Тегерана і запевняють, що безпілотник був атакований в міжнародному повітряному просторі. Згідно з іранською версією, американський дрон був збитий, бо порушив повітряний простір країни. Корпус вартових Ісламської революції також оприлюднив відеозапис операції. Раніше президент Дональд Трамп заявив, що Іран зробив дуже велику помилку. Саудівська Аравія у свою чергу звинувачує Іран у агресивній поведінці. Москва ж закликала до стриманості. Легалізувати марихуану і перенаправити виручені кошти на боротьбу з наркотрафіком рекомендує Рада з економічного аналізу при прем'єр-міністрі Франції. Автори опублікованої доповіді під назвою «Як повернути контроль над канабісом» підводять підсумки 50-річної боротьби французької держави з вирощуванням конопель, констатуючи, що вона завершилася провалом. На користь легалізації висувають кілька аргументів. Надходження до бюджету, які можуть скласти понад 2 мільярди євро на рік при встановленій ціні в 9 євро за грам, а також створення десятків тисяч робочих місць. Понад 900 мільйонів євро в рік, які зараз виділяються на боротьбу з незаконним продажем канабісу, можна буде перенаправити на профілактику злочинів. Експерти рекомендують створити державну монополію на виробництво та розповсюдження марихуани. Студія Universal опублікувала запис пісні фронтмена гурту Queen Freddie Mercury «Time», що вважався втраченим. Повідомляється, що ця композиція була записана спеціально для музиканта Дейва Кларка в рамках підготовки одноіменного альбому. У результаті було опубліковане інше аранжування, а цей запис зник. Кларк розповів, що близько 10 років розшукував оригінальні матеріали, ще кілька років пішло на обробку звуку. До голосу Фредді Меркюрі довелося перезаписати фортепіанну партію. Тепер ця композиція доступна для усіх. Музиканти гурту Queen випадково знайшли невидану пісню. Він випустить спеціальний запис Фредді Меркурі і Майкла Джексона. Нагадаємо, Фредді Меркурі помер від СНІДу у 1991 році, але до сих пір є одним із найбільш популярних співаків у світі. На Філіппінах розпочався так званий фестиваль кактусів. Різноманітні екзотичні колючки можна побачити тут у великій кількості у торговому центрі міста Пасай. У рамках свята на всіх охочих чекають унікальні експонати, пізнавальні лекції та яскравий базар. Кактуси – це рослини нового світу, тобто походять з Південної і Північної Америки, а також островів Західної Індії. До слова, різноманітні екзотичні фестивалі – досить звичне явище на Філіппінах. Свят і різних пам'ятних дат тут відзначають величезну кількість, причому у кожній місцевості свій календар карнавалів або ж знаменних подій, що відзначають особливою ретельністю і належним розмахом. Кактусовий фестиваль буде тривати 4 дні і завершиться 23 червня. Освідчення просто на плацу влаштував військовий в Тернополі. Йому 45, і він нещодавно повернувся з війни. Їй 47, вона працює в частині військовим кухарем. Від знайомства минуло лише 2 тижні, та Василь зрозумів одразу – більш ніколи не хоче відпускати свою Ірину. І аби вразити жінку, вирішив освідчитись їй перед всією артилерійською бригадою. Чи сказала вона так? Дивимось. Василь Дроздюк – досвідчений військовий. Він побував в найгарячіших точках на Донбасі. Але сьогодні хвилюється. Я не можу їх передати, свої емоції. Хвилююсь дуже. І ось вона причина, через яку мужній чоловік втратив спокій. Я солдат Данило. Солдат. Оскільки обоє військові, пропозицію вирішив зробити просто на плацу. Закохався.
І хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти гідна виходи на мене? Йому 45, їй 47. Обоє давно розлучені і мають дорослих дітей. Ірина та Василь зізнаються, сподобались одне одному з першого погляду. І все закрутилося дуже швидко. Пропозиція пролунала після 2 тижнів зустрічань. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Церемонію свідчення закоханий наречений організував менш ніж за добу. Вчора ввечері, десь коло 20-ї години, він тільки купив обручку. Сьогодні зранку йому принесли квіти на КПП. Колеги і командир частини запевняють, весілля влаштують просто у частині. Принаймні, усе необхідне для цього є і оркестр, і тамада за клубом, і навіть їдальня, яка нічим не гірша за ресторан. Новини, правда, тут. За підсумками 2-го змагального дня 2-х європейських ігор у Мінську, українська збірна покращила свою позицію, піднявшись на 3-тє місце. Жовто-блакитним наприкінці дня приніс бронзову медаль у стрибках висоту Богдан Бондаренко. Його результат – 2 метри 21 сантиметр. Також варто відзначити здобуття срібного комплекту нагород українських гімнасток Анастасії Возняк, Валерії Юзвяк, Діани Мижерицької і Аліни Бихно, які поступились лише білоруська. Загалом українські спортсмени в цей день вибрали 11 нагород. У підсумку в синьо-жовтих тепер 17 медалей, серед яких 5 золотих, 6 срібних і 6 бронзових. Перший рядок втримують росіяни, в арсеналі яких 39 нагород, білоруси – другі, до топ-п'ятірки також входить Грузія і Італія. Сьогодні в Мінську розіграють ще 14 комплектів нагород, самі змагання триватимуть до 30 червня. Зичимо нашим спортсменам і надалі показувати найвищі результати. Підсумки понеділка, 24 червня, підбуватимемо о 20:30. До зустрічі!